Повномасштабна війна коригує ринок праці в Україні. На тлі скорочення великого виробництва зростає середній та малий бізнес. І це, бодай частково, але допомагає вирішити проблему безробіття. На що орієнтована державна підтримка і які умови отримання грантів на відкриття власної справи? Про все в матеріалі наших кореспондентів із Сумщини. Ще рік тому цієї приватної школи в Сумах не було. Втім, в умовах війни з'явився неабиякий запит від батьків, зазначає директорка. Дитину залишити вдома, коли немає батьків і, не дай Бог, повітряна тривога, насамперед це дуже страшно. На створення школи жінка отримала державний грант. Це допомогло мені оснащити приміщення, це допомогло мені закупити додаткове обладнання, саме інтерактивні дошки для класів. Тому це було дуже гарною допомогою в відкритті нашої школи. Також Олександра розуміла, в умовах війни треба в першу чергу подбати про безпеку учнів. Важливим аспектом функціонування нашої школи під час війни є безпечне середовище, а саме укриття. Тому та це справжня казка, а не укриття. Тому ми створили ось такі умови. Чесно, ми тут проводимо всі шкільні заходи. Якщо тривога, діти спускаються, ми продовжуємо навчання. Відкриття навчального закладу створило десяток нових робочих місць. І саме за такими проєктами майбутнє ринку праці, переконані в Сумському центрі зайнятості. Основною умовою при отриманні гранту є створення робочих місць. Через те, в минулому році було такими людьми, які створили власний бізнес або його взяли грант на його розвиток. Вони створили майже 300 робочих місць для осіб, які шукали роботи. Це значна цифра в нашому часі. Лілія до великої війни була пакувальницею на цегляному виробництві. Тепер вимушена шукати іншу роботу, нехай навіть тимчасову. На даний час роботи в Сумах я не можу знайти, я так зрозуміла. Тобто за моїм фахом, що я працювала. Ну, центр зайнятості запропонував по місту, там, де я проживаю, Верхня Сироватка. Я вирішила спробувати, чому б і ні. Спільно корисні роботи. Безробітних у сумській громаді нині поменшало в рази, зазначають у центрі зайнятості. Є певний шар людей, які і не шукають активно роботу, тому що вони мають якісь певні види виплат. Особи передпенсійного віку дуже велику частку займають, які перебувають, які шукають. Але це зараз дуже активне населення, достатньо такі, і люди шукають, і працевлаштовуються, і дякувати роботодавцям, що вони розглядають. Найбільше на ринку праці Сумщини зараз потрібні медики, юристи, бухгалтери та фахівці робітничих професій. Вакансії є майже в усіх галузях. Зарплатня, яку обіцяють роботодавці, коливається від мінімальної до 20 тисяч гривень. Ця жінка з села Новосуханівка має фах бухгалтера, але вакансій поруч із домом наразі немає. Я живу в районі, не так просто їздити, тим більше, що комп'ютерну програму ми ж тоді не вчили. Це треба по новій переучуватися. А вже возраст 59. Стоє вже. Ані вік, ані емоційне вигорання на попередній роботі не завадили Інні здійснити справжній кар'єрний стрибок. Вчорашня психологиня вирішила заснувати власний ресурсний центр. Допомагає людям, які мають проблеми зі сном, не можуть здолати власні страхи. Тобто, якщо я там вже думала, господі, коли ж той робочий день закінчиться, вже сил немає, вже нічого не хочеться. А зараз я працюю, у мене є енергія і в вихідні, і в робочі дні. Я ініціюю, і волонтерська робота. Я емоційно поновилася. З відкриттям ресурсного центру знову ж таки допоміг державний грант на підтримку бізнесу. Дуже було тривожно, страшно. Я гуманітарій, мені важко було писати бізнес-план. Дуже важко було, але мені допомогли, підтримали в центр зайнятості, дуже мене надихнули. Фахівці ринку праці наголошують, знайти роботу нині стало легше, ніж на початку Великої війни. Активним людям, які не можуть знайти роботу, не бачать для себе гідних вакансій, радять відкривати власну справу. За підтримки держави це зробити легше. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.